Ти завжди тримав при собі свою втому. Давай, зупиняйся, засинай. Вночі він виходив на берег з дому і дивився, як ніч пливе на Синай. Розтрощений паспорт без фотографії, іранські візи, мальтійські хрести, небо рухалось звідкись з Аравії через затопу на блокпости. І теж дивилось на нього, мабуть, перетікаючи між споруд, він знав, що тут його точно не знайдуть, де завгодно, лише не тут. Можуть винюхувати в повітрі мову, дихання і сліди, але всі вони виморочені і нехитрі, щоби прийти за ним сюди. Він буде вирощувати терпіння і прикладати собі до ран, буде збирати на пляжах каміння і викидати його в океан, буде згадувати все, що втратив, забувати усе, що вмів, буде рибалкам давати поради, щоранку чіпляючись до їх човнів. Любов формує маршрути наші. Господь стоїть із нами на пляжі, стоїть між сухих, як пісок, арабів, виловлює з хвиль дітей і крабів.